Замовляйте, кажіть, що? В Кам'янці-Подільському. Дівчинка одна. Ми в туристичному центрі побачили рекламу там на вірменській площі. Там такий був бар «Щасливий» чи «Чорний кіт», не пам'ятаю. Я спитав, вам сказали. Така то дівчинка, ви її навіть не бачили. Я сказав, закажіть їй слово. Вона сказала, я заплатив. Ми з нею навіть нікого не зустрічали.